Локдаун триває вже більше ніж тиждень. На відміну від весняного карантину, Кабмін дозволив працювати більшій кількості підприємців. Та купити офлайн, наприклад, одяг, прикраси або інші побутові речі не можна. Заборонено відвідувати і заклади харчування. Та чи всі дотримуються локдауну, в Одесі інспектувала Ксенія Сітінська. Вулиця Дерибасівська – самісінький центр Одеси. Зазвичай тут вирує життя, але зараз майже порожньо, бо локдаун. Та чи всі дотримуються правил? Ходімо перевіряти. Довго шукати нам не довелося. В один із закладів нас запросили самостійно. Щойно ми до нього підійшли. Дівчина показала нам табличку «Ми працюємо». Але зайти у заклад попросили з чорного входу. Там нас зустріли офіціанти. Всередині було небагатолюдно. Зайняті лише декілька столиків на значній відстані один від одного. Слушайте, нас не штрафують за те, що ми тут сидимо? Типа ми там на виході, не поймають нас? Власне, все буде хорошо. Спасибо. Більшість закладів на Дерибасівській дійсно перестали працювати. А от у ювелірних магазинах торгівля йде повним ходом. Зайти всередину та подивитися на прикраси можна. Та продавці кажуть, що із вибором коштовностей не допомагатимуть. Можете Деякі знайшли хитріший спосіб, як, наприклад, оцей ювелірний магазин, який на час локдауну став поштовим відділенням. Адже пошта працювати має право. Ось вам такий карантинний лайфхак. Якщо ви не можете працювати, можете перетворитися на поштове відділення. Купити одяг на карантині офлайн не можна, тож деякі магазини почали працювати на виніс. Але навіть такий компроміс незручний, кажуть покупці. Інтернет... Я приїхала забрати інтернет-заказ, але мені не підійшов розмір. Це дуже незручно. І людям я не зрозумію сенсу того локдауну в той час. Позачинялися і речові ряди на привозі. Принаймні, одяг у продажі у день інспекції ми не знайшли. Та навіть крамницями з продуктами працювати у локдаун складно. Так як наше правительство нам устроило таку інтересну масу людей, то у нас йде весна, сезон товарний, людей нету, денег нету. Люди маски не хочуть одягати, ми їх заставити не можемо. Тому смисл взагалі цього я не бачу. В супермаркетах все продається на привозі, і 7 кілометр – це ограничення. Смисл? Епіцентр, який за час пандемії не один раз потрапляв у скандали, теж не працює, але частково. Всередину магазину не пускають, але на вході можна замовити товар або забрати вже обраний в інтернеті. А тут тільки предварительно заказ через інтернет? Зараз подає чоловік і скаже, що треба визовити по ділу. Але це лише створює скупчення людей на вході. Чи виправдав себе такий локдаун, ми побачимо після його закінчення. Нагадаю, карантинні обмеження діятимуть до 24 січня, якщо їх не продовжать знову. Ксенія Сітінська, Денис Ларко, 7 канал.